Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу ТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 грудня. Сьогодні у випуску. Рівно місяць до старту реформи. Озвучити новації на Сумщину приїхав заступник міністра охорони здоров'я. Володимира Войтенка підозрюють у корупції. Заяву до прокуратури написав правозахисник Олександр Соколов. Більше половини ліфтів Сум не придатні до використання. Результат перевірок обласного управління Держпраці. У Сумському кадетському корпусі увічнили пам'ять свого випускника Юрія Лавошника. Рівно місяць до старту реформи. З радянської моделі на страхову з 1 січня 2017-го переходить українська медицина. 10 важливих постанов, що за 3 роки мають кардинально змінити вітчизняну систему охорони здоров'я, ухвалили на засіданні Кабінету міністрів в останній день листопада. Озвучити новації на Сумщину приїхав заступник міністра охорони здоров'я. Від розмов про реформи до реальних кроків, так коментує Павло Ковтанюк пакет ухвалених медичних змін. Говорить, це вже офіційна програма уряду. За 3 роки українська медицина має докорінно реформуватись. У січні 2017-го на нову модель перейде первинна ланка. Це сімейний лікар, це також педіатри, це також терапевти. Лікар, до якого людина мала би звертатись, щойно вона захворіла. Первинна медична допомога – це пріоритет. Вона є фундаментом будь-якої системи охорони здоров'я в будь-якій країні. Вона за мінімальні кошти дає максимум здоров'я, а хвороба виявляється на найбільш ранньому етапі. На Сумщині останні 2,5 роки часу не гаяли, говорить головний медик області. Працювали на підготовку реформи. 2,5 роки на Сумщині ми багато зробили для реформування і оптимізації саме первинної мережі закладів. Сільські лікарські амбулаторії перетворювали в амбулаторії загальної практики сімейної медицини, відкривали нові амбулаторії в тих містах і районах, де це було відповідно до потреб населення, зокрема це і в Ромнах відкрито декілька амбулаторій. Це питання сьогодні розглядається і в Конотопі, і в Охтирці, і в інших містах. Тому Сумщина на сьогодні абсолютно готова до змін. На сьогодні не лише первинна мережа на Сумщині оптимізується і підтягується, а й інші обласні заклади. Ключовий момент медичної реформи, говорить міністр, у тому, що кошти ходять за пацієнтом. Будемо платити за конкретного пацієнта, який записується до конкретного лікаря без територіальної прив'язки. Це і дуже важливий момент, який ми запроваджуємо – вільний вибір лікаря. Кошти по чітко визначеному тарифу на державному рівні, він буде визначений, підуть до того лікаря, до якого я звернуся в Києві і до якого я прикріплюсь. Буде встановлений цей тариф, в середньому він буде за нашими розрахунками становити 210 гривень на одну людину на рік. У 2018 року цей же принцип – оплата за фактом пролікованого медичного випадку конкретного пацієнта – застосують до українських стаціонарів, скасувавши тим самим радянську систему державного фінансування ліжкомісць у лікарнях. Кожній лікарні доведеться обрахувати собівартість кожної медичної послуги, яку вона надаватиме. Ми дамо їм методику розрахунку собівартості медичної послуги, і всі вони будуть вчитися рахувати, скільки коштує те, що вони роблять. Платити так само ми будемо по визначеним єдиним тарифом, але кожна лікарня вже повинна наперед мати собі уявлення, чи вони зможуть економічно справлятися при тому об'ємі послуг, які вони надають, і при тій вартості, яку вони мають, чи є вони конкурентними. Ось питання, яке ми поставимо перед ними, перед всіма лікарнями в наступному році. Держава запроваджує поняття гарантованого пакету медичної допомоги, чітко визначений перелік медичних послуг та ліків для всіх без винятку громадян України. Чи потребуватиме страхова медицина додаткових коштів від людини, реформатори поки що не знають. Буде створено єдиного національного страховика, який буде називатись Національна служба здоров'я. Цей національний страховик буде брати ці бюджетні кошти, які зібрані на медицину, і купувати на них у медичних закладах від імені людей визначений пакет медичних послуг. Державний гарантований пакет медичної допомоги. Він буде універсальний, тобто там не буде такого, що якась допомога входить, наприклад, первинна, а вторинна вже не входить. Тобто всі види допомоги там будуть. Питання тільки в тому, яку вартість буде покрито державою. За наші податки 100% вартості 100% послуг покрити не вдасться.
На місцях мають створити всі умови для якісної роботи лікарів. А ще буде задіяна система госпітальних округів, а лікарням нададуть повну фінансову автономію. Цього року, обіцяє представник міністерства, відбудеться перерозподіл резерву медичної субвенції. І кожна область отримає свою частку, щоб погасити заборгованість по зарплаті перед лікарями. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Суми отримали логотип. На сесії Сумської міської ради депутати затвердили роботу, яка перемогла на відкритому творчому конкурсі. Окрім цього, заслухали звіт головного поліцейського міста та прийняли зміни до бюджету. Сесія розпочинається із присвоєння звання почесного громадянина Сум трьом учасникам АТО, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину. Це Віталій Маслянко, Сергій Пархоменко та Олександр Самосадов. Посвідчення отримують батьки загиблих героїв. Також мер вручає нагороду своєму колишньому заступнику і керуючому справами виконавчого комітету Віктору Волонтерцю. І ми також з вами були ініціаторами, щоб Віктор Мефович Волонтерець отримав нагороду за заслуги перед містом першого ступеня. Я щиро вдячний всім за довіру депутатів і присутніх. Служу і закликаю всіх, особливо депутатів і присутніх, працювати завжди чесно і порядно на користь територіальної громади нашого міста Сум. Слово беруть ветерани АТО, починають зі слів вдячності обранцям за допомогу військовослужбовцям. Відразу дві подяки отримують депутати фракції «Самопоміч» Альона Дмитрєвська та Олександр Зименко. Далі бійці просять виділити земельні ділянки своїм побратимам, які у зоні бойових дій втратили здоров'я. І висловлюють своє ставлення до підвищення тарифів. Ми, всі хлопці наші, всі наші близькі люди, просимо більше до нас не підходити стосовно підвищення тарифів. Спілка ветеранів АТО Сумської області, а також члени сім'ї і делегована нами людина не буде голосувати за підвищення тарифів. Стосовно зменшення тарифів, до центральної влади пропонує звернутися фракція «Опозиційний блок». Говорять, їхні нардепи розробили пакет відповідних законопроєктів, який слід підтримати на місцевому рівні. Ми пропонуємо підвищити не тільки мінімальну заробітну плату, але і пенсії до 2,5 тисяч. Ну і саме основне із наших прохань – це відновлення миру, а також припинення війни. Доповісти про стан злочинності в місті депутати запрошують очільника Сумського відділу поліції Павла Карабуту. Правоохоронець говорить, суттєво побільшало тяжких та особливо тяжких злочинів. Пов'язує це зі складною соціально-економічною ситуацією, бойовими діями на Сході, а також законами Савченко, внаслідок яких із місць позбавлення волі вийшло чимало засуджених. Павло Карабута наголошує, правоохоронці роблять все, що від них залежить, але не отримують від міської влади необхідної підтримки. Через це, наприклад, досі не працюють камери зовнішнього спостереження. Було прийнято рішення про виділення коштів в сумі 316 923 гривні. Але на даний час жодної із заповнених відеокамер не встановлено. Про що може йти мова, якщо з тих 11 камер, які вже раніше були встановлені в 2015 році, вони в нас не працюють, тому що нема фінансування. Розповідає і про прикрий випадок, що стався із одним досвідченим правоохоронцем. Він отримав житло із фонду міської ради, але це обернулося для нього серйозними проблемами. Працівник витратив значні кошти, привів це приміщення до тих норм, в яких можна було мешкати, але потім з'явилися спадщики, було проведення декілька судових засідань і просто відібрали в нього це житло. На даний час чоловік залишився, як то кажуть, у розбитого корита з кучою боргів і не знає, що йому робити в дальнішому, чи служити, чи піти десь, пробачте, втопитися. Депутати мають до очільника міської поліції багато питань, здебільшого гострих та критичних. Але голова комісії з законності, лідер фракції «Самопоміч», пропонує колегам підходити до питання взаємодії із правоохоронними органами більш конструктивно. Цього ж очікує і від Павла Карабути. Раніше я більш критично к вашему персоне относился, ну, после последней нашей встречи, когда вы там по решению суда восстановились, у нас вроде бы как бы взаимопонимание произошло, и хотел бы вас попросить, чтобы ваши же сотрудники и ваши же подчиненные тоже как-то с нами шли на контакт с нашей комиссией, и мы вместе делали какой-то результат. Депутатські запити, їх 22. Обранці серед іншого підіймають питання безпритульних собак, закупівлі снігоприбиральної техніки та розширення дороги по вулиці Романській. Позаду 3 години сесії міський голова оголошує 40-хвилинну перерву.
Депутати збираються знову в значно меншому складі, відсутня половина батьківщини. Обранці приступають до порядку денного, у ньому близько 100 питань. Голосують за виділення землі учасникам АТО та зміни до міського бюджету. Також приймають рішення стосовно обласного пологового будинку на Басах. Прибирають вимогу обов'язкового та безоплатного обслуговування жителів міста. Представник обласного управління охорони здоров'я заспокоює, це не значить, що сумчанок зовсім не прийматимуть у перинатальному центрі. Виняток робитимуть у важких випадках. Гостра дискусія виникає при розгляді питання висвітлення діяльності міської влади. Бо пам'ятаєте, ми декілька сесій тому знову голосували зміни до бюджету і знімали ці питання, і ви казали, щоб такого не було. Знову пройшло кілька місяців і спливає в проєкті рішення це питання. Давайте знімемо раз і назавжди. Ось тоді ви будете реально мером, який хоча б в одному питанні втримав своє слово. Дякую. Ну ти подумав, що ти зараз сказав? Я тобі можу привести декілька, багато випадків, не декілька, а багато випадків, де я втримав своє слово. І давайте перестанемо розмовляти, і базікати, і балакати, а треба працювати. Понимаете? А ви зараз балакайте, балакайте, балакайте. Після тривалої дискусії депутати голосують за проєкт рішення, але в ньому вже не передбачені кошти на висвітлення діяльності мерії у ЗМІ. Далі затвердження логотипу міста. Дискусії немає, але й необхідної кількості голосів обранці не дають. Лише з третьої спроби приймають рішення. Про затвердження результатів відкритого творчого конкурсу на визначення логотипу міста Суми і логотипу самого міста Суми. Голосуємо. Не проти? Таким чином, офіційним логотипом Сум стає робота автора з Івано-Франківщини Владислава Михайлєва «Місто як квітка». Звернення до Києва стосовно тарифів, зарплат та пенсій, яке запропонувала фракція «Опозиційний блок», депутати підтримати відмовились. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Володимира Войтенка підозрюють у корупції. Заяву до прокуратури із проханням перевірити законність дій першого заступника міського голови написав правозахисник Олександр Соколов. Координатор громадського об'єднання «Сумчани» стверджує, Войтенко використовує службове авто в особистих цілях. Заступник мера інформацію спростовує. У ситуації розбиралася наша знімальна група. Олександр Соколов їхав до Харкова на суд по справі ліквідації департаменту містобудування, коли побачив службове авто мерії. Там, окрім представника правового управління, була невідома людина. А хто ви? А з якою цілею ви? А хто ви? Хто ви? Чому ви в служебному автомобілі їдете? Міської ради. Ви, мабуть, представитель наш супермаркет? Да. Цього ж дня в господарському суді Харкова планувався розгляд справи проти ТОВ «Наш супермаркет». Позов про знесення будівлі на вулиці СКД в інтересах сумчан подала прокуратура. За наші бюджетні кошти даний автомобіль використовується в цілях приватної фірми, яка належить дружині першого заступника. Я вважаю, що це неприпустимо. На моє запитання, з якою метою вони з'явилися в місті Харків, вони не надали відповідь. Однак, за наявною у мене інформацією, того ж дня у 12 годині 00 хвилин у Харківському апеляційному господарському суді мав бути відбутися розгляд судової справи за позовом прокурора міста Суми в інтересах Сумської міської ради до ТОВ «Наш супермаркет» з приводу знесення самочинно збудованих споруд, розміщених на зупинці громадського транспорту на перехресті вулиць Харківська та СКД. Перший заступник міського голови корупцію у використанні авто не вбачає, а присутність у службовому «Фольксвагені» юриста нашого супермаркету, власником якого є дружина Володимира Войтенка, спростовує. Їхав Чаченко на суд, вони брали автомобіль службовий, який якраз і закріплений за правовим управлінням, було оформлено відрядження, і ніяких тут порушень я не бачу. Якщо якісь порушення, хай розбираються правоохоронні органи, тому що було два засідання, до речі, і юристи їздили в першу чергу в адміністративний суд апеляційний з приводу якраз питань департаменту, реорганізації, ліквідації і звільнення якраз Анатолія Жука з посади. Обурює Олександра Соколова і ставлення міських посадовців до споруди на СКД. Павільйон збудований з порушеннями, впевнений правозахисник. Дивує також позиція представника Сумської міської ради в даній справі, я маю на увазі Чайченка Олега Володимировича, який вважає, що прокурор міста Суми передчасно звернувся з позовом за захистом прав та інтересів громади міста
і вважає, що дані споруди не є самочинним будівництвом. Володимир Войтенко переконує, знесення павільйону призведе до втрати робочих місць. Це не мафи, це не кіоски, це павільйон, який збудований, він має право власності. І, ну, документи про право власності, там, наскільки мені відомо, працює 60, близько 60 людей, забезпечені робочими місцями. Якщо прокуратура вважає, що треба зносити сучасні якісь споруди, то вже хай доказують в апеляційному Харківському суді тут. Хто насправді має рацію, з'ясовує прокуратура. Там вже прийняли звернення Соколова. Заява громадянина Соколова буде розглянута у встановлені сроки, і відповідно ми приймемо рішення, про яке повідомимо заявника. Якщо буде достатньо підстав, то відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Незалежний господарник – людина, що навела порядок в районі і зуміла наповнити місцеву казну. Є і такі думки про виконувача обов'язки голови Липоводолинської райдержадміністрації Віталія Давиденка, якому депутати висловили недовіру на сесії районної ради. Люди, що підтримують Керманича, говорять, війна проти тимчасового очільника району – справа політична. Представники Липоводолинської громади заперечують звинувачення на адресу виконуючого обов'язки голови райадміністрації, говорить Віталій Давиденко, людина слова і діла. А те, що декому не подобається, свідчення його незалежної позиції. Він незалежна ні політично, ні фінансово, ні від кого. Людина просто виконує обов'язки, які на нього сьогодні покладені. Ні з якими кланами, які в районі там вважають, що вони самі кращі. Він не зв'язаний. Приїхав в район, який тут нікого не знав, який за короткий час познайомився з усіма і розібрався в ситуації. Розібравшись в ситуації, сказав, що платити податки повинні всі. І сьогодні наш район отримав значне перевиконання районного бюджету. А недовіру висловлюють тому, що в районі хочуть створити Липоводолинську Народну Республіку. Прийшовши до влади колишні регіонали, які залізли у Аграрну партію України, в Народну партію України, сьогодні хочуть узурпувати всі гілки влади в районі. Люди кажуть, що ситуація в районі за останній рік покращилася. Керівники сільгоспідприємств з розумінням поставилися до позиції керівника і погодились сплачувати більший відсоток за користування землею. У нас тільки підтримка з сторони руководства держадміністрації. А те, що ми раніше сплачували, просто ми підняли відсоток з 5 до 7. В цьому виграла і громада, виграли і люди. Ну, а ми повинні працювати на землі, значить, треба сплачувати податки. Питання в тому, що не всі землі задекларовані, і ті, хто їх обробляє, не сплачує до казни жодної копійки, говорять представники Липоводолинщини. Таким аграріям не до вподоби вимоги керівництва району, а от сільські території аж ніяк не страждають, що тепер отримують більше за землю. Ми провели поточний ремонт і потратили 130 тисяч на ремонт дороги. Це копійки, ну, це кошти. Ми, відповідно, робимо освітлення по благоустрою, ми робимо другі роботи, придбаваємо техніку, обладнання, тобто кошти йдуть. Ми створили у дитячому садочку ще одне робоче місце за рахунок місцевого бюджету, фінансуємо, тобто ще розділили дві групи. Кошти зайвими ніколи не будуть. Ми працюємо, ми знаходимо порозуміння. А що там з депутатським корпусом, ну, час покаже. Нині земельні питання в Липовій долині вивчає очільник області і керівник обласного держгеокадастру. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Більше половини ліфтів у Сумах відпрацювали 25 років і непридатні до використання. Результати перевірок підйомників області оприлюднили в обласному управлінні Держпраці. В якому стані ліфтове господарство регіону і що з цим збираються робити комунальники? Дивіться далі. У Сумській області функціонує 2250 ліфтів, близько тисячі у Сумах. 875 з них до вересня 2016-го перебували на балансі КП «Сумижитло», а тепер перейшли «Сумитеплоенергоцентраль». Більше половини з них, говорять у управлінні Держпраці, небезпечні для містян. Також 58 ліфтів не було проведено перереєстрацію, 565 ліфтів не проведено технічного огляду, 475 ліфтів не проведено експертне обстеження, 623 ліфти не проведено перевіряння елементів заземлення, опору, ізоляції, електрообладнання. На 56 ліфтах не отримано дозвіл на експлуатацію. У
465 ліфтах відсутній двосторонній диспетчерський зв'язок. Ремонт і обслуговування цих підйомників проводиться, говорять інспектори, але в недостатній кількості. У 2011 році необхідно було провести експертне обстеження та капітальний ремонт 81 ліфта. По факту було відремонтовано 29. У 2012 році 111 ліфтам. По факту було відремонтовано 58. В 2013-му 110, в 2014-му теж 110, але роботи взагалі не проводились в цих роках. Ситуація у шостці ще гостріша. Судові рішення зобов'язують ЖЕКи вимкнути підйомники, але ліфти функціонують і досі. КП «Івушка Шостка» було виявлено ряд порушень. Підприємство не отримало дозвіл на експлуатацію цих ліфтів. Не проведено перереєстрацію ліфтів в управлінні Держпраці у Сумській області, які встановлені за адресою міста Шостка, прорізна 12А. Це була скарга за цими ліфтами. Цим ліфтам не було проведено технічного огляду, експертного обстеження і позачергового технічного огляду. Також стелі, стіни, підлога машинних приміщень не відповідають вимогам правил і потребують ремонту. В результаті позапланових перевірок у серпні 2016 року зупинили 13 ліфтів, а 4 посадових осіб притягнули до адміністративної відповідальності. По шостці, там де були позапланові перевірки, зупинено 9 ліфтів, притягнути до адміністративної відповідальності директора цих ЖЕКів, які допустили там порушення. Заступники міських голів Сум і Шостки пояснюють, на ремонт підйомників кидають усі ресурси, але коштів у бюджеті недостатньо. 58 вже 22 паспорта вже є, останні виготовляються, значить, ті, що не перереєстровані, 64 із 100. І 58 взагалі. Відсутність дозволів на 56 ліфтів. Зараз вони всі опрацьовуються, і техогляд, і електровимірювальні роботи йдуть, ті, що були не підкоректировані. Тобто все це ведеться, і до кінця року вже буде наданий результат, конкретні цифри, які вже були виконані по цьому припису. Сьогоднішній день використано на капітальний ремонт ліфтів коштів місцевого бюджету майже 1 896 000 і коштів державного бюджету 2 мільйони. Тобто сказати, що нічого не робиться, ну це не зовсім можливо буде правильно, тому що ми робимо все можливе і навіть неможливе. Керівник апарату обласної адміністрації припускає, посадовці не вимикають аварійні ліфти, аби не розгнівати виборців. Про наслідки при цьому не думають. У вас просто з Сумами найбільша кількість ліфтів, тому у вас і найгірша ситуація. Але ви зрозумієте, що за кожним ліфтом, за кожну таку експлуатацію стоять життя і здоров'я людей. Ви не зупиняєте ліфти, бо ви не хочете резонансу там політичного з боку ваших там потенційних виборців на наступних виборах, щоб не було цього резонансу, що зупинились ліфти. А ви не розумієте того, що не дай Бог хтось загине, так вас знесуть звідти і приміщення не залишиться. Обласне управління Держпраці вимагає від обслуговуючих організацій не лише утримувати ліфти в належному стані, але й інформувати, які роботи проводяться і чи є підйомник безпечним для використання. Ваш ліфт переведений в режим капітального ремонту, обслуговування і тимчасово не працює. Якщо у вас є інформація, до якого часу не працює, але це ви зобов'язані зробити і це є ваш обов'язок. Якщо ви цього не робите, то вибачте, тоді відповідайте по повній. Для напрацювання спільної для області стратегії вирішення проблем ліфтового господарства управління Держпраці та обласна адміністрація до кінця року скликатимуть іще одне засідання. Тетяна Мастіпан, Сергій Метенко, АТВ. У столиці відбувся з'їзд «Укропу». В роботі партійного форуму взяла участь делегація Сумщини. На з'їзді затвердили склад політичної ради партії. До неї увійшли 3 сумчанини – голова фракції в облраді Владислав Луговий, його заступник Олег Шестак і член виконкому міськради Володимир Штейнінгер. Крім нових керівних органів, укропівці обрали склад комісії партійного контролю. Цей орган очолив екс-очільник Дніпропетровської області Ігор Коломойський. Я думаю, що ніхто з нас не зможе знайти більш авторитетну, більш принципову, більш досвідчену людину на цю посаду. Я маю честь бути в одній партії з Ігорем Валерійовичем. Команда Коломойського Ігоря Валерійовича в 2014 році зупинила
агресію Росії на сході нашої держави. «117 гривень. Саме на таку суму зросла мінімальна пенсія. Жителі Сумщини, що перебувають на заслуженому відпочинку і ніде не працюють, отримують її вже в грудні. Такі зміни відбулися у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму. Хто ще має право на збільшені виплати? Дивіться далі». Вже у грудні 70% непрацюючих пенсіонерів, а це 254 тисячі жителів Сумщини, отримають підвищену мінімальну пенсію. Вона сягатиме 1247 гривень замість 1130. Це вже друге підвищення за рік у зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму. Перерахунок отримають ті, хто має мінімальний страховий або понаднормовий стаж. Шахтарям, інвалідам, ветеранам війни, учасникам бойових дій, ліквідаторам аварії на ЧАЕС, жертвам нацистських переслідувань та родинам загиблих військовослужбовців виплати нараховуватимуть індивідуально. Не відчують збільшення ті пенсіонери, у складі пенсійної виплати яких є індексація. Якщо, наприклад, індексація в складі пенсійної виплати складає цю середню величину – 123 гривні, а розмір збільшення за результатами перерахунку відбувся 27, наприклад, гривень, оскільки перерахована для непрацюючої особи доплата за понаднормативний стаж, то сума індексації зменшиться на ці 27 гривень і в складі пенсійної виплати буде залишатися індексація уже на суму 98. Пенсіонери, які працюють, отримуватимуть виплати у повному обсязі, а не 85% від зазначеної суми, як раніше. Однак за умови, що їх пенсія буде менша за 1870 гривень 50 копійок. В обласному управлінні пенсійного фонду зазначають, усі перерахунки здійснюються автоматично. Проведені перерахунки не потребували додаткового звернення до органів пенсійного фонду. Виплата перерахованих пенсій здійснюється у грудні у звичну для пенсіонерів дату. Загалом середній розмір пенсії зріс на 9% і становить 1663 гривні. Для військовослужбовців він значно вищий – 2504 гривні. Щоб здійснити усі виплати, обласне управління пенсійного фонду витратить в грудні 600 мільйонів гривень. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Він загинув, однак навічно лишиться в серцях своїх вчителів і побратимів. У Сумському кадетському корпусі увічнили пам'ять свого випускника Юрія Лавошника. Військовій справі майор віддав усе життя, а загинув на Донеччині у зоні проведення АТО. Юрій Лавошник був кадровим військовим. Із професією свого життя, говорить мати, визначився ще у школі. Юра, коли закінчував школу, йому дуже нравилась військова професія. Він горів бажанням, щоб поступити в артучилище. Ну, поступив в артучилище, закінчив його. Направили його в Дніпропетровську область. На Дніпропетровщині Юрій прослужив 16 років. Звідти потрапив до зони АТО. А влітку 2014-го під час артилерійського обстрілу ворожий снаряд забрав його життя. Юра був інтелігентного плану людина, він був вихований, врівноважений. Йому довіряли не тільки курсанти, ми йому довіряли офіцери, тому такі важливі дуже заходи доручали йому. І там, наприклад, він відповідав у нас за кімнату зберігання майна, це не кожному довірять. Військову освіту Юрій Лавошник здобував і в Сумському кадетському корпусі. Саме тут, в казармі 2-ї роти, де Юрій жив 4 роки, щоденно звучатиме його прізвище. Кожного вечора, коли за розпорядком дня проводиться вечірня перевірка, вечірня повірка, вона так називається, то завжди перед тим, як назвати прізвище кадетів, називається прізвище героя. Якщо стане так, і треба буде виконати якесь бойове завдання, вони теж його виконають. Ну а при цьому, як військові ми кажемо, бажано залишитись живим. Ліжко, фотографія та квіти. Тепер Юрій Лавошник навічно оселився у рідній для себе роті, поруч з такими кадетами, як і він. Ніки зараз 4 рочки. Споминає за папу, хоч вона його, може, і не пам'ятатиме,
ну, вона його вспоминає, що мій папа, бабушка на большій зірочці ярко світить, то мій папа дивиться на мене. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. Знову у призах. Два перших місця і гран-прі. Такий результат поїздки артесівців до Львову. Колектив взяв участь у 4-му міжнародному конкурсі сучасної хореографії «Супер Денс». Чим, окрім нагород, запам'яталося місто Лева сумським танцівникам? Дивіться далі. На додачу море позитиву і купа медалей. У цій кімнаті для їхніх нагород вже замало місця. Останній вояж лише додав призів. Коли нам об'явили перше місце, я навіть волос рвав, коли кричав. Емоцій дуже багато зайняли, коли перше місце. Ждали, ждали, коли нас вже об'явили. І об'явили в кінці, що ми гран-при отримали. Дуже багато ходили, екскурсії, стільки фоток понаділи. Мені дуже подобалось їхати во Львов і... Все. Запомнилось то, что во Львове много разных мест, и мы даже пробовали кофейные зерна в шоколаде. Еще мы были в карамельной, там карамельки были вкусные. Діти із захопленням розповідають про отримані враження. Поїздка, каже художній керівник Ірина Восьмирик, вийшла і справді незабутньою. Стає театр танцю арте. Большая радость для нашего коллектива. Мы в этот раз заняли 2 первых места, взяли гран-при, получили массу прекрасных эмоций. Дети учатся в таких поездках, знаете, не только профессионального много опыта приобретают, а также такие поездки сплочают. 2 конкурсні дні та понад півсотні колективів у суперниках. Втім, артесівців цим не злякати. Юні танцівники не розгубилися і показали усе, на що здатні. Яскравими сценічними образами та хіп-хопом потішили глядачів дуети «Тачки» та «Нова поліція» у виконанні Артема, Ніки, Дані і Софії. Ми коли виступали, було дуже страшно, не знали, яке місце займемо, але ми старались. У мене завжди така надія. За кулисами, что у нас по какому номеру мы выступаем, будет только первое место. У нас останется полиции. Мы ищем преступников, ходим. Может, когда и выясняем отношения, ну там. Мы танцуем полицейских, они храбрые и умные. За тим, як долають чергову професійну вершину їхні діти, стежили й батьки. Ми були в восторгі від прийому Львова, іменно організаторів, які пропонували таку багатогранну програму нашим дітям. Ну і, безусловно, такий досвід, така красота. Дякую велике нашому директору. Ми ніколи не покинемо, будемо розвиватися і тільки перші місця. Для дітей це дуже великий досвід, такі концерти. Вони привезли масу огромного позитива і хочуть ще. Та почивати на лаврах їм нема коли. Попереду малечі чимало справ. У грудні мріють потішити сумчан танцювальною виставою «Посіпаки», а також влаштувати денс-паті – шоу на кшталт танцюючців, в якому діти можуть імпровізувати і розкрити власні творчі здібності. Театральна студія – просто, ну, ребенок міняється на глазах. Це і активність, це і вміння розмовляти, це і спортивна форма. Дякую всім руководителям, хореографу Ірині Олександровні за вложені хвилини, сльози з нашими дітьми, так сказати. У мене є можливість дивитися, наблюдати, як діти ростуть, як вони йдуть вперед. Це огромна ступенька для розвитку. Та всі свої перемоги, минулі і майбутнє, юні артесівці присвячують лише йому, рідному і улюбленому сумському глядачу. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтесь на АТВ.